сьогодні колектив «Земан Мелітополь» буде грати з колективом «Фрідом». Така у нас, друзі, тут сьогодні ситуація. Да, сьогодні я один за всіх. Тарасенко пробуває тим часом по воротах, не дуже влучно. В один дотик зараз намагався зіграти Петро Горбецький, але не дуже вийшло. Тут на перехопленні п'ятірка Насібов Табріс. Вибачте, тут контратака від колективу «Земан». Трошки не вистачило влучності. Знову «Фрідом» в атаці. Знову будують, тут майже втратили м'яч, але далі на підхопленні Будко. І ще один м'яч, і на цей раз є взяття воріт. Ігор Казанцев. Земан, і контратака буде для них. На м'ячі Гафіатулін далі пробиває по воротах. І я так розумію, да, це був Данило Толкачов. Вже неодноразово у нього були. Олександр Литвинов. Давайте дивитись. Знову Ніколаєв. Дуже високо, до речі, Ніколаєв підіймається останнім часом. І може зараз пробити Ніколаєв. Отакої, друзі. Отакої, друзі. Забиває Ніколаєв. І рахунок стає у нас 0-2. Зараз ми його оновимо. І ще один м'яч від... Підходять до своїх воріт, а тим часом у нас лунає фінальна сирена першого тайму, друзі. Ну що, ось такий рахунок 0-3 на користь колективу «Фрідом». З капітанською пов'язкою сьогодні, вибачте, Сагайдаченко. І дивіться, Олександр Литвинов і компанія, вони не змінюють свою тактику. Ще одна спроба. Розіграли дуже швидко. Тарасенко! Пробивати поворот. Так, зараз Пономаренко, але стійка рятує. Ось якщо хтось є з «Совок», будь ласка, скиньте трансляцію. Ну, якщо я не помиляюсь, там у нас зараз триває остання гра. Тим часом пробиває. Вже радію, коли у нас є перші вподобайки. Зараз з прекрасної передачі. Зараз Сергія Будко. Повернувся. І зараз ще одна спроба. І спроба вдала для Верховецького. Прекрасний м'яч віддає Андрій Куч. Ну і все. Друзі, на цьому все. У нас закінчується цей прекрасний матч. Колектив «Фрідом» перемагає з рахунком 0-6 «Земан Мелітополь».